Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Добре, а чи вже мало піти? Юй. Як голосно. Так. Значить, треба бавку саму включити. Га? Game Capture. О, є. Ану. О, пішло. Пішло. Добре. Getting over it. Супер. Так, можеш тепер розказувати людям, може ми насправді вже стрімимо. I know. I know. Може, даже зайде до раз, то повістиш. Добрий вечір. Як ви ся там маєте? Я хочу помочи назбирати на Mavic на 128, наприклад. А ведь хочу поникати, як саме гальмучить у лаворові суті такі, ні? Так, пішли сме. Та-та-та-та-та-та-та. Пішли сме. Розказати усім, розказати. Сервус, Мартіне. Сервус, матьку. Як ти ся маєш? Як тобі ся веде гашишозавр? Це щось новеньке. Я думав, що якось... Є той другий один динозавр. Та. Думав, їм це не перепуталося. Або видав, не перепуталося. То не може бути тот самий челянник, домак. Ще й такое провокативне звідаться. Та де? То так не може бути. Добре. Інтернетові ми розказали, що ми низько чинимо. Хворий? Йой-йой. Щося стало? Просто, ну, нахолоджений, ясно. Просто дивишся. То такое стає. І це не чудно у децемброві місяцеві, не? Бути настуженим. Йой, у мене так прийшла добра половка октября у такому станові. Та. Жичу ти здоров'я, аби ся то наладило. Так, значить, усі в бавці. Хотіли ми видав маленько збавити кваліту, не буде просто good, айно. Бо я так тямлю тот раз. Були моменти, коли воно в мене маленько підглючувало. І воно мене дуже мерегувало тим. Айно по-русинськи ото буде децембр. Буде просто децембр. А я йому поюш, у децемброві місяцьові. Ось у якому місяцьові? У децемброві. Ну. Так, отого набити сяк, а ми се вертаємо сюди. Так, було б добре, би се зобрало ще маленько більше людей. Обись ми низько файно показкували. Нижній стрім буде непростий. Збираємо маленько гроші на 128-му бригаду, на дрони. Збирати насправді мова Цимбурашка, там в описі під відео є розписана інформація, там є відкликування на Twitter, де вона зато писала, і фактично то та банка не создана, там ото так і має бути підписано Таня Калитенко. Та, айно, вже ми назбирали більше половину, вона там писала ще щось їм хибить 29-28 тисяч, щось біля того. Та я думав, поможемо то маленько дотягнути, а я пак завержу і від себе, ясне діло, а й поможе якось буде мати дяку теж. Що? Як буде по-нашому evening? Тать вечір. Вечір буде. Так і по-англійськи виходить. Ну,
Айно, не зовсім так і по-англійськи, бо по-англійськи то буде December, айно, а по-нашому Децембер. Айбо, і це все йде від латинських назв місяців. Це винити у всьому треба церкву. Воно фактично прийшло із церкви. Бо у всіх слов'ян гиби були якісь інші називки на місяці, кітникати на українські, авать білоруські, авать словенські назви місяців, авать чеські, та ми то видимо. Айбо і так, там, де домінувала церква, та в більшості назви місяців перейнялися були латинські. То я би навіть поюш. Мені ся видить, ні, у більшості слов'янських язиків очі сталися латинські назви місяців, айно? Та думайте, як хочете, бо вечір. Якся мав я, ой, господичку, мав тільки роботи, най Бог хоронить. Мав тільки роботи, най Бог хоронить. То радуємо ж, мав цяк маленько часу, ще дещо забавити з вами. А крім того, низьким ходив ще на презентацію книжки до Падяка, ходив йому бібліотеку Вариську, пасажові туйки, та презентували збірку поезії та й прози Духновича. Бо за самого Олександра Духновича знаємо, мені се видить, менше гиби треба, ож айно кладемо му пам'ятник, називаємо вулиці, айбо не дуже добре знаємо, що то був за чоловік, по факту. Ота книжечка є збіркою його поезій, і ота поезія викладена так, як він писав, но адаптована ортографічно. Значить, просто писана май по-модерному. Тут і слова, так, як він писав, просто вже без старих букв, які люди вже не знають, як читати. Адаптована ортографічно. Значить, сугубо до модерного алфавіта, можна так казати. Айно, у шиткі слов'яни гиби мали свої назви місяців, і кіть побзераш на чеські назви місяців, а вать на українські назви місяців, та вони гиби, поміж собою похожі. Тот там листопад, марець, там квітень, травень, такое теж є. Де можеш повчити русинську бесіду? То дуже тяжко звідаєте. Насправді, подаєкі матеріали суд, або тут треба розуміти, що у нас є декілька кодифікованих версій, у Словакії фунгує своя граматика, у Польщі фунгує своя граматика, там в Сербії дома кінчика. Чогося так стало, споза того ж, кодифікація язика взника в момент, коли йому треба мати якесь місто основання. Коли якась інституція бере тот язик і мусить ним писати. Уже в той момент треба би сіли люди дорадилися, як правильно. У нас на Подкарпаттєві, значить в Закарпатській області на Україні, тогося ще не стало. І дякуючи тому, а ведь споза того, у нас є многом більша варіативність письма. Айбо ти вже можеш спорити, це то добрі, це не добрі. Факт у тому, говорити є декілька діалектів, і коли ви хочете учити, та легше собі просто вибрати один діалект і просто сфокусуватися, пробувати повторяти за тим челяником, за тими людьми, або убися іпен навчити писати, і коли хочете вчити писати іпен подкарпатським варіантом, то буде вам тяжко. Легше навчитися писати, наприклад, пряшовським варіантом. Многим легше вам буде. Що тут пишете? Знайомийся з тя збиткує. Що? Бо у тебе в бібліотеці стрім, де ви були в бібліотеці, а мій знайомий начитаний каже, що він є її власником. Що?
А, ото видав, кажеться, за стрім з бібліотеки з тої, з Майнкрафта, ні? Що це за приказування? Сідаю в лавр. У кушниці кажуть вечір. Там вечір. Ну, воно вже фактично тяжіє і у молодих людей. Так, значить, де я? Ой, господичку, я і забув, що це мишку всяк треба. Значить, я тут упав був. І все треба зась вилізати гет-гет догорі. Добре, хоч тямлю тут із управлінням. О, чекайте, а тут сесь погарчик із кавелем зась стоїть. Він падав. Він се видав, як се перезагружать бавка та вертаться на місце. Так, Матьо якраз каже... Качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Два символа. Які два символа? Ну, чекайте. Мушу поникати. Я щось не подштімував, то і не видко, кілько насправді задонатили. Кілько було. Ого, 1000? Два символа? Вися з мене сміхуєте. 1000 то дуже много. Красно вам дякуємо, всі гроші підуть на Хосен. Айбо, я би вам оповів так. Кіть мечете такі великі цифри, та мечте, будьте добрі, ліпше нараз туди. Мечте ліпше нараз на банку туди, авать на карту, бо цей сервіс, дяка, він ще забирає процент собі. Айно. Та ліпше замітуйте нараз туди на банку, авать нараз на приватовську карточку, бо сюди меню можете завірити символічно пару гривню, я то зачитав без проблем. Та, Шандоре, дуже тобі красно дякую. Поможеш нам у зборові, там лишилося десь 28 чи 29 тисяч, писала Таня. Та, все у нас буде супер. Хоба! А видите, там є вода у лаворові. Кіть дуже підскакувати, та видко, видите, вилива ця вода. Ну, а чекайте, Матьо там писав, що на його думку у них вибрали найліпший діалект на кодифікування. А як ото знаєш? Ну, як ото чуєш, що ж найліпший? Бо і це інтересна думка, бо я знав, що много комуся і не любить. Ось там суд у вас люди, котрі би казали, що ні, п'юлий діалект вибрали, що треба було іншакий, треба було там мій. Хоба. Так, щось мені тяжко дає. З непривички. Пробуємо заново. Так, Айно, бібліотека з Майнкрафта, Кот Д'Івуар її строїв, правда, є таке. Моложава вже лише у Майнкрафту вичитати. Видиш, дожились ми, тепер людей би затягнути в бібліотеку, та треба ту бібліотеку у Майнкрафтові построїти. Так, ну. Всі сетапи ще знаємо. Тут ми якось вилізали. Як ми тут вилізали? Тут ми вилізали раз на сесь камінь, айно. Інтересно, де Юрко? Він так голосував за лавор. А коли треба іти никати, донатити, та не йде. Хоп. Хоп. Так, не вийшло в мене. Добре, зараз спробуємо ще раз. Треба було букви були квадратні лише. Ну, ж вися з ним знаєте не через Майнкрафт, а я порозумів. Так. А ну, пробуємо ще раз. Хоба, хоп. Хоба, хоп. Ну, тягнися. Як йому тяжко. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Символічно. Мичу типийки, айбо позерати буду завтра у повторі. Ну, дякуємо Юрку.
Дякуємо Юрку за копійку. Там було, видав, щось дуже много. Там було дуже много. А, де в Галиби? 1540. Видки така математика. Слухайте, та кіцяк будуть йти донати, та ми дораз назбираємо за 15 минут та й можемо ся розходити. А ну маленько то. Придержіть його, потихо. Не пилуйте. Не пилуйте. Дуже ти рано мечуть гроші, Мигалю. Раз і ще ніч не Видиш, я й це якраз скажу ж. Ви щось то дуже пилуєте. Чекайте, я ще не падав з пекача. Хоба, хоп. Тут таке класне місто. Вигон такий. Так, добре. Я відко ж давно се не бавив, бо ще аддека я сись дараб проходив многом легше. Іпін сісі лейтрики доста легко мішов. О, здоровля, Тонію. Здоровля. Тоні. Неке що низьке бавиме. Челянник заліз у лавор, та думав, що він такий крутий. Мені ся дуже любить, я сьому придумав був легенду з самого зачатку, туди давно. Ож, челянник сівся мити, а забив уброся у другому містові. Та тепер мусить у тому тазі, у котрому ся мив, та мусить лізти геть за тим. А, йой, сесем учинив біду. Так, тихенько, сяк, тепер у долину. Хоба-хоп. Так. Що пишеш? Ага, та бо тот, що вибрали, та мат вшитко, щоб мав мати мат ін, а не мат зафіксований призвук. А, ну, за призвук розумів, що кажеш. А за і можеся поспорити, чи то було добрі, чи не добрі. Бо у нас на то фанати кодифікації скорше би никали негативно, бо у нас, наприклад, більше на діалектів на Подкарпаттю у тій позиції укат, а не ікат, за котру кажеш. Ай. На, дораз іще впаду з цими литриками паскудними. Так, тут треба сяк. Хопа! Не получило вняся, так їм думав. Так, мені тут уже жарко. Бо її є оцнина аж по татри. Та-то я розумів, за що кажеш. Ож так се стало ж у вас, у більшості діалектів, там зникла якраз і, та тобі логічно звучить, що то має логічний варіант. А у нас ото якраз на спак, бо тут із тих людей, яких ти маєш шанс увідіти наживо, з якими ти маєш шанс поговорити, та більше буде якраз укати. А ікаут у нас в основному люди, котрі суть не виціть, значить українці. Авать, ну там верховенці. Ну, коротше, смисл в тому, що із рідних діалектів Подкарпаттєві ікання не є поширеною, та споза того многими людьми воно ся видить таке, чужое. Та, наприклад, люди, які хочуть у нас ото, котріся беруть у нас ото пробувати кодифікувати, тягнуться мають до У, значить, ото кунь, ото хвуст, ото нуч і так далі. Йой. Так, ну, уже сме близько. Ай, ну, суд і такі, де десь там икат. Таке я теж знав. Хоч ото би видав був майрузинський варіант. Но.
якимся витить витручав, ні? А так їм файно йшов від горі. Ну. А! Туйня завело зась на самий зачаток. Так, я си думав, що у нас ікаут, але ж гуцули укаут. Айбо коїм стрів Стасія, котрий ука та по... Ну. Якраз ож гуцули ікаут. Якраз ож гуцули ікаут. Та й домак гуцульські діалекти, но читаво іншакі. В більшості русинських діалектів. І взагалі, кобися мене звідали, що я завтра думав, я би казав, що гуцульські діалекти не аж такі читаво-русинські, вони доста, ну, вони самі по собі, никаємо правді в очі, не лише із язикового никання, а й, в принципі, ну, гуцули не читавося капчаути русинському киваняві, нич не капчатися, значить, не читав. Ож домак їм то не треба. Та й добрі. Ну. Хоба. А! Так, добре. А та я теж литрики проходив. Це я не в перший раз, просто ж. Я проходив за литриками, і за пекачем проходив, і туди, де тут коробки з доставки, то там проходив вже далі. Айбо то треба бути на то сконцентрованим і знати, що ти робиш. А цяк, треба спокійно бути сконцентрованим. А то я ще й з вами говорю. Паному, як на iOS наштімувати руснацьку? Ніяк, то не буде то. Шалена комуніта, прийшли никати лавр та пишуть за гуцулу та й кодифікацію. А той фурти, ну то саме. І все, що нас має болить? Айно. Тако за що? А руснак за кодифікацію. А! Хоба. О, туй ми ся трафило добрі. Ну, та я тепер теж прийшов був литрик, а далем падав. То я падав по литриках. Лишим перше хотів казати, що шкода, що в цій бавці не є ніякої такої музички, а якраз ми запалили були. Бавка ся видить тайно доста легко, айбо коли вижу, як ти то проходиш то життя. Мені воно визирало тяжко. Я знав, що вона буде тяжка. Но я собі і не представляв на кілько так нямереги беруть. Так, добре. Не сяк. Я чесно повім, я никав карту, та я прийшов був десь, третину. Я після другого стріма никав карту, скільки я прийшов, та я прийшов був десь третину, далі не побірував. Так, тихо, тихо, тихо. Сяк, добре. Ні, не добрі. Так, що пишете? Упав самий низ. Я прийшов бесідувати, пише мать, ой-ой-ой. Та правильно, добрі, тут треба бесідувати, треба каскувати. Так, тихенько. Хоба. Добрі.
нас вижу никад 7 чоловік. Ткося новий пут капчав, тко не знав. Уповім вам нараз. Я вас маленько надурив. Бо я казав, що ми з Сірочком будемо збирати, а Сірок на роботу не прийшов. Він пішов вон гуляти. Та дораз кіть прийде та прикапчаться нам. Бо до стріма він сидів туй, на роботі, за комп'ютером. Забавте Макса Пейна на аеропортові, на середнизькому штимованні тяжкості прям йой-йой. Мені таке не дуже інтересно. І це велика хиба, ож много людей радять мені, ож, ану, забався сю бавку. А мені то, ну, такий домак не інтересно. Сякое є много. А! Whenever I climb, I'm Як їм це followed by a файно dog потручав, ні? called Як їм це Ego. файно потручав. О, зацінили Friedrich сте? Nietzsche. Що, чекаємо Сірка із паном доцентом Падяком. О, никайте, мій кавель. Мій погарчик з кавелем, никайте. Я його викопнув. Летить. Йой. А, вже його не... Кампець, вже мого й не годин влетить винюпати. Ну, так, все статися. Так. Так, тут у нас було... Як ото у нас було? Якось також. Хопа, гоп. Так. Хоба-хоп. Хоба-гоп. Так, тудулі. Що пишете? Це я скорше хвалюся, аж побірував. Ну, таке теж є. Таке теж деколи треба. I'm gonna let you be for a little bit. Паскудяк, який чуєте? I'm gonna let you be for a bit. Сміється з мене. Так, все. Не зовсім так, як я собі планував. Це я вже півгодину не годин дійти до того міста, до якого я доходив майдавно легко. Це споза того, що я вже давно не бавив, айно та. Так. Мігалю. Чи не даш? Так. Тихенько, супокійно. Тихенько, супокійно ліземо догорі. А серус ото видкіть. Серус ото з латинського. Було там сервус, щось там, що означало, що я ваш чистований слуга. Гіби так. Ож була всяка форма поздоровлення, котра сталася всюди, де латинський язик. Ну, ні, навіть не так. Не всюди, де латинський язик мав великий вплив, а скорше туди, де була Австро-Мадярська імперія. Мені ся так видить, бо серус то таке кланяння, котре стрітите від Хуста до Баварії. Так можу повісти. Ну, і це не точний географічний кордон, я вам так просто кажу. Всяк просто звучить круто. Від Хуста до Баварії. По факту, ну, маленько має на широко. Мігаль істинний руснак увер погар з-під кавеля, а пак копнув воду. І це, он болить всякое читати, розумієш? Бо це велика проблема. Я навіть статтю за таке писав. Вода понесе то страшні слова, бо
Ай, йой, бо я знав, аж не понесе. Аж понесе, а пак принесе назад. Так. Хоба. Ну. Литрики. Так? Тут ми перше були. Ні, не від Хуста до Братислави. Від Хуста до Баварії. Кажуть Серус. Не всяде, ну, гіби уже, не всяде уже кажуть, но казали всяде. От Хуста до Мюнхуста. І це такий мачковий хуст якийсь мюхуст. Хоба. Хоба, хоп. О. Це не було добрі. Це не було добрі. Чудовак, не було добрі. Ай! Як мися легко дало вилізти догорі, так мися легко дало впасти в долину. І серус, і сервус. Ну, сервус, гіркою від слова сервант, або упростилося до серус. Ож майжива його форма, ото скорше просто серус. Міся так видить. Так. Хоба. Ну. Значить, литрики ми прийшли, тепер ця стіна, тут уже всякогось ми ся наникали були. Оп. Так. Не впав. О, нам якусь заспіванку файну включають. Ні, Севас, ото маленько не в то. Севас, ото... може, Томашові буде не лінь та розкаже вам. Но Севас, ото не Серус. То гіби інше кое. Так. Ох, як тяжко видихнувся, геняшний. Так файно тя видіти, бавитися цю бавку, коїм бавив, та бавив много найгіршу дяку. І це я вже звик просто. Кіттямиш, та перший стрім у мене теж такий був, що я хотів все виключити і піти геть. А далі пак мені Юрко пишеш: йой, забав чоловіка у Лаврові. Я такий: ні, я не буду бавити чоловіка в Лаврові, бо я з нього змерегований. Тепер мені вже май легко, якось май нейтрально. Так, тут ми. Мені Цимбура один писав, оскільки я прийду і цю бавку менше за 6 годин, та він мені купить піцу та й пиво. Або мені се видить, що це не стане, бо і це вже півгодини бавлю, а перед тим уже набавив очі 4 години, плюс-мінус. Ну, то нереально, що я за півдруга години прийду до кінця цю бавку. Нереально. Ну, та сяк. Так. Так. Тут все всякий шло. Ой. Так. Так. Так, тут треба осторожно обом і не перевер, айно. Сяк. Сяк, тепер можу долину. Та вже ми туй. Ну. Дораз буде тот
Гориславний шпор, грильовач, паскудний з котрогось. І цей, а це й має популярна точка. Даже ся сись усміват, не знаю, це вам видко. Сись ся теж усміват, дуже муся любить, як їм зафіглював. Він із цього гриляка падав йой не раз. Челянник у Лаврові. Так. Ну, що там пишете? Йой, тільки кажуть... кажуть це вас... то у тому вже читав. Ви сте робили відео о діалектах на словенську. Айно, ми з Томашом то чинили давно-давно. То було дуже давно. І то видав доста було крінжове відео, кіть по модерним стандартам того, що я знав, то було видав доста ще таке аматорське. Айбо... То було доста аматорське відео, айбо треба усім із дачого зачинати. Я б його тепер не переникував, но мені би було видав ганьба самому з себе, айбо, ну, добрі, що воно було. Так. Ну, зато видимо, як далеко гонисме доскочити плюс-мінус за півгодини, айно? Ож, коби не падати, та я би вже там півбавки прийшов. Коби не падати. Ну, ясне діло, що такого не гонно бити. Так, як си Лаворові радуєте? Лавор! Відео було файне. Ну. Томашові, видиш, полюбило. Більше мені навіть видав. Айбо можу то деколи перечинити на другий формат. Ото можу деколи перечинити із стріма на конкретно як на якоїсь куртої інтродукційної відео, діалекти словенське. Русинські діалекти на словенську. Ацякі та яцякі. Сись послухати можете туй, сись послухати можете туй. То можеш вчинити курто, то можеш вчинити із найвисокою концентрацією інформації. Бо то був стрім, ми там ще говорили із коментаторами, многось ми там икали, таги люди нажили. А воно би видав хотіло щось моє таке. Ну, добре, значить. Так, зась наші литрики, з ними ми вже низько виділи пару раз. Сівілоньки паранні. Так, що там пишете? Позирав на сість горниць та й не можу не думати за Бограч. Бограч із Челянника? Я тебе прошу. Так, я би на твоєму місці після першого разу колись згримів та включив їм другу бавку, та й нігде б більше туди не заходив. Були такі думки. Айбо... я напослід сесю бавку стрімив десь 2 місяці назад, кіт не більше. Мені треба було одний сильно спочити. Без ти розуміли, айно. Так, маленько туди. Так. Хоба. Так. Тривало нас менше 10 минут, і засість ми біля цієї стіни. А перший ми виціть падали. Не? Та прогрес якийсь є. Ви там з Томашем икали це икали. Икались ми. Так. Діалекти розділують главні ріки. У нас ровно то та сама ситуація. Бо як Митер файно оповів був,
Подкарпаття ото регіон, детермінований географією. У нас села жили так, ось ти міг комунікувати лише з тими селами, лише з людьми з тих сіл, котрі суть авать горі водою, авать долі водою. Бо через гори перейти, ото було дащо. І без якоїсь великої потреби отося не чинило. Наприклад, мій дідо Гримота, він з Лозянського, ото за горою. Вінся з моєю бабкою зознамив так, ось він переходив з Лозянського у Лисиче на роботу. Значить, він переходив горний хребет, котрий я би пішо не согласився перейти без якоїсь тренування. Або туди там був піший путь, ось люди туди часто ходили, бо ходили туди на роботу. Або в наш час такое би ся рахувало гіб, екстремальним видом спорту. Або й це було, не часто. Ось, люди сякіть побирали, та в основному побиралися авать із даками з свого села, авать із людьми із сусіднього села. Менше майздалеку. А із даком через гору то вже була велика нагода. Або я тепер кажу за 20-30-ті годи, туди якоїсь комунікації, якихось автобусів було дуже слабо. Значить, у той час уже ходила, гися казало на неї Кушницька Анця Кушницька, ото був тот ускоколійний поїзд. Або зась, він ходив руно так, ріка тече, він ходив до Ліборжавов. Лисича то село за Кушницею такою. Лисича. Лисича то дуже красне, або дуже маленьке село. Маленьке по нашим стандартам, там не знав, як тепер, значить, по переписові 2001 року там було біля 1700, авать 1800 чоловік. Значить, дуже немного. Ось у Кушниці було утричі тільки. Та можеш рахувати, ось, Лисиче доста невелике село. Засі сме на сьому Шпорові, тут сме перше падали. Це таке популярне місто на падання. Так. Десь їм відео, що в одному кутикові була ціла мікросистема. Люди з села А брали жони з села Б, а в селові Б ся брали з села В, та і так далі по колу. Не чудно на то. Не чудно було на то. Я так знав ось із людей, котрих я знав у Кушниці, та більше на їхньої родини, авать із Кушниці, авать із сусідніх такої сел. Значить, з Кирицьок, із Лисиче, із Броньки, із Сухої. Дуже рідко видкитись має здалеку. Значить, я знав ось jedna moja prababa була з Осоу, і то рахувалося дуже далеко у той час. То капець була жона з другого світа. Так, руняючи з декотрими селами Пряшовського краю та 1700 мегаполіс. Я за то й казав, по нашим міркам, ось то Лисиче доста маленьке село. Бо мені ся видить воно маленьким, бо я з Кушниці, мені ся Кушниця видить селом нормального розміра. Я на таке навик, а в Кушниці жило туди, біля 5000 людей, так купуємо. Коли я виростав у тому селові. Так, пише Матьо, як я робив родокмінь, що? Ось гіби родинне дерево. Та лемраз дехто походив з іншого, в основному з того самого села, зась. Моя прабабка ходила на біціглях із Мукачева в берегу на роботу. Я би на такое не пішов. Пак чого, на біціглях то ще доста поранно. Чиніться, уж нечисте не виділи, будьте добрі.
Учениця, аж я ту і був. Так. Так, значить, тако сісю бавку проходив із людей, яких я знав. Томаше, ти видав писав, що ти прийшов був до кінця, айно? Знав точно, аж Бодя, галичанин, прийшов був. Ну, бо він мені якраз оповів, що мій за 6 годин прийшов. Він нас низько не никат. То другий челяник. То не тот галичанин, що гінде в чатові є, то другий. Юрко казав, аж бавив, або не прийшов був, видав. Ні, він казав, що не прийшов був. Ну, або він буде никати стріму повторові, та пак напише в коментарях, чи набрехав їм, чи ні. Та й більш видав і не знав, от кого би і домак бавив, не просто би і прийшов. Бо ж це не є якась популярна бавка. О, знаєте що? Я кукнув стімові, значить, тут є achievement, ось, кілька людей, які купили бавку та прийшли її до кінця. 8%. Ну, 8, цятка 8. Значить, почти 9% людей дійшли до кінця. Значить, ото реально. Шкода, що лише не пише, кілька годин вони на то потратили. Так, що пишете? На біціглях порано, а у Лаврові? Качатися у Лаврові з Мукачева у Берексас було дуже, дуже довго. Так. Моя прабабка була з села, де тепер живе десь 15 людей, да? Коли там було 200 жителів. Ну. Ні, я родинне дерево раз не робив. Ну, не кажучи як далеко, я просто знав за свою родину дас. Сі три коліна ще спознав, айно. Або такої великої дерево не робив. Я знав, що по декотрих містах, по декотрих державах таке дають у школі, наприклад, айно, учиніть ваше родинне дерево. Є іпен. Так, бо у нас такого звика гіби не є. Або я рахую, що вартує вчинити, і я думав, що я то вчиню, просто не знав коли. Бо то би хотіло много часу, а терпіння. А у мене з тим... Ну, не вповів, бо ж я домак нетерплячий, бо никайте, я проходжу. Я той низько вже був двічі. Я вже за низько лише третій раз цабав цим містом. Та я би не вповів, що я нетерплячий. Просто на родинне дерево треба... На родинне треба дерево ще більше часу та й терпеливості. Або за то ви мені не задонатите на дрон на 128-му бригаду, знаєте. Хіба буду якось проходити родинне дерево онлайн на стрімові. Так. Так. Добре. Так. Ну. О, і галичанин теж проходив. Значить, вже знав як мінімум 2 людей, які проходили до кінця. Томаш пише, що не прийшов до кінця, бо має набавленого 18,5 годи. Угу. Так. Мартін пише, що має майстаршу русначку з року 1826-го. Та й робив не в школу, а й про себе. Все доста читаво, все доста сильно. Направду. Так, добре, ми тут маємо доскочити до тих коробок. Так, я не пам'ятаю, це автовиціть робив. Добре, спокійненько. Все буде добре. Кіця не мерегувати. Так,
Туся треба сконцентрувати. Добре, нормально, нормально. Так. Так. Добре, все не було добре. Все не було добре. Так. Мігалю, ану. Сконцентрірен! Так, що пишете? Може би ся дало вецей, але то би мусив піти до Пряшова архіву. І це дуже сильно Кітіс знайшов люди аж з 1820-х років народження. Так. Тихо, тихо, тихо. Значить, оціться сюди, далі сюди. Так. Ай, так, добре. Кіця подкапчав дако новий, та хочу вам нагадати, ож ми низько не просто тут мучимо мене у Лаврові. Ми пробуємо назбирати маленько грошей на дрони, на 128-му бригаду. Збиратимо Цимбурашка, Таня Калитенко. У описові до цього стріма є подкапчений її оригінальний пост у Твіттерові, де вона зайся розказує. Там таку й знайдете у описові до цього стріма відкликування на монобанку та й номер карти привата. А Кіть, інтересно вам написати мені якусь дурничку, бо воно висвітилося тут на стрімові, та й би там MC Стру казав пау, пак, йоу, та можете теж там написати, там теж є відкликування окремої на дяку. А ми дотить бавимося у великий обман, бо я нагадую, ось Сірка ще на стрімові не є. Він це обіцяв бити, а й дали у нього були якісь дуже срочні діла вон, та Сірок пішов геть. Та я низько сам раз із вами. Так, що там пише Томаш? У Словакії дуже много є уцканованих метричних книг. У нас всяк не мусить йти до архіву. Айно, всяк знав ось... Та що я знав? Ні, я за це не знав. Це буде брехня казати, що я це знав. За уцкановані метричні книги я ніч не знав. Прийшов? Никайте. Прийшов. Поздяк. Ай! Никайте на Сірка. Прийшов до нас стрімити, ну. Клади його. Сірку лягай. Сірку лягай. У нього були діла, я знав. А! Сірку лягай. Так, Сірок прийшов із вон. Він це раз буде мити. Ану. Сірку. Никай в камеру. Кажи, чи ставані позирачі? А що з тебе рибу пахне? Ти десь рибу знайшов? І ти, малий, бітанга. Що галасити без нас? Ну. Так. Що? MC Струк це дістає якісь роялті з того стріма. Ні, не дістає. Я і не знав, чи він знає, що туся існує його музика. Видите, який я жорсткий пірат. Нелегал. Я навіть не позвідався MC Струка, це можеш мені його трек взяти на сесе. Я міг і... О, точно, бо там можеш наладити гиби іншакі треки на іншаку суму, айно? Бо я би, може, і MC Паленятка поклав на дащу. Там... Я не знав, це всі сервіси то дають, але я точно знав, що я там адеканикав стрім другого челянника, і у нього там таке було ж на яку, ну, не на суму, а на діапазон суму, айно ж, коли ти там донатиш до 50 гривень, та один звук, коли ти там донатиш вверх 200 та другий звук, коли вверх 500 та другий звук, і таке далі.
Ну, а ми починаємо зась із зачатку. Сірок ходив читати твої новели за глазку, того з нього рибу запахло. Ну, гонно бити. Сірок такий. Я не знав, це я то десь розказував, це ні. Або адика такое було аж. Ну, він всяк знає, гиби піти вон. Далі пак вилізать на вузір та проситься до мі. Тоді як так було, уже ми заспали, а Сірок шкрепче у вузір, аж хоче йти до мі. Та я вузір відкрив, його запустив, а також світло мені не включав, аж я вузір відкрив, його запустив та ліг їм дали. А далі щось уставав їм пішати йти, це щось таке. Та включав світло, а на землі попри мене такий пацканище великанський закушений лежить. А такий просто, ну, дорос такий довгий мацур. І Сірок, як увидів, аж я увидів пацканята, так прийшов від мені хвалитися аж. То я вам приніс. Ото у той день якраз була гроза, аж читавий дуже дощ падав. Та у таку погоду, знаєте, айно, аж пацкані вилізав з своїх нор. Та Сірок, видите, одного поддежурив. Він нам так і синичку приносив був. Газда. Ну, а ми зась починаємо із зачатку. Десь ми були, там сме зась. Десь ми були, там сме зась. Так, Сірку, будь добрий, не обертай мені. Не обертай мені монітор. Ану. У нього то й свої діла. Та сяк туйжиємо, сяк газдуємо. Я їм купую консерви, а вони мені приносять пацканів. Сяк. Так. А, ми тут уже були, ми тут вже все знаємо. Сись мотори, сю трубу, всі гордови. Я зась, так і в той раз я вже починався потихо реагувати, то в мене вже хибить концентрації на все. Я вже починав просто тирмати рукою, май сильно не треба, та мене вже просто удмітує. Або той інчак не може. Мені он самому тяжко, я он тяжко душу від цього. Та не можу повісти, що я до максу покійний. Така й се бавка, вона заставляє тебе вчитися терпеливості. Розкажіть ліпше, що вам доброго Миколай приніс, кіть до вас уже ходив Миколай, бо тепер знаєте, таке у Миколая чудний графік. У одних людей в один час, у одних людей в другий. Так. Так. Добре. Добре. Так, момент. Падеш і не кліпнувши оком продовжуєш говорити. Ну, у кожного чоловіка є своя межа в тому, айно. У кожного чоловіка у тому є своя межа. На мерегуєння
Женя намерегувала. Кіть не говорю, та годинимся май сконцентрувати на тому, що чиню. Або кіт починав з вами мало бесідувати, та вже ми май тяжко. Ну, або ясне діло, що я не буду ся мовчки проходити, бо вам не буде інтересно. Що я мушу із вами показкувати. О, що чіпси та й штрімфлі. Ну, то у тебе такий дуже класичний набор. Мені будюкове Миколай приніс. Та й новий чохол на телефон. Такий дуже хлопський. Знаєш, такий дуже пуф. Такий кланс. Ну, дуже хлопський чохол на телефон. Дуже хлопський. Так. Міг я собі у покою Майнкрафт або да що інше бавити, ти ся тут трапиш. Траплюся, бо люди за цю бавку голосували. Ож хотіли б я її бавив. Бо їм інтересно лікати, як я себе траплю. Знаєте, учинимо так. Ож я ще побавлю все, доки буду тягнути. Далі собі дам паузу на пару минут, а далі будемо бавити дещо друге. Може забавимо ще низький Майнкрафт. Я таке люблю. Та й я вже дуже давно не заходив у саму бавку, так вам повім. Так, опа. Хоп. Ну, тут ми вже доста високо, релятивно. Так, о тому вже бавимо годину. Айно, година то ще не много, айбо й немало. Йой, кілько всього, перебачте. Так. Так. Ні, це маленько було не добрі. Це мені треба стати цяк на крайчика. Так, сюди досягти чим ми дали. Айно, всяк буде його. Так. Або кампець він сильний, він себе годен держати цяку лаворові. Ну, і туйсме зась на сьому шпорі. Сірку, все нормально у тебе? Так. Тихенько. Тихенько. Спокійненько, тихо, сяк. Так, добре. Так, мені треба перепочити. Фух. Треба перепочити. Я вижу вже і люди ся откапчують гет. Не інтересно їм никати, ні? Лавр, це не інтересно їм никати, як я ся траплю. Це може людям не інтересно було слухати генеалогічні дискусії? Не вірю. То, а чий був найліпший драп нижнього стріма?
Так, добре. Хотім не впав дуже далеко. Так. Ні, все, я. Чекаємо, коли пройдеш мало майдали. Я на минулому стрімові прийшов, бо вже сильно майдали. Айно ж, я вже прийшов тут і коробки, шифони тут їм прийшов був. І там за ними вже були такі не гарадичі, а й. Не гарадичі, а й таке було гіролети. Такої гіролети на возурі. Щось таке. Та я до того був дійшов. Там уже. Там була якась камера. Ну. Добре, тут ми на коробках. Далі. Тепер треба буде під тими коробками теж попролізати. То буде тяжко. Бовім добрий, кідь ми Николай тільки того приніс. Ай, ну був весь чесний. Сей світ був весь чесний, правда? Я теж, мені це відділо, що я був чесний. Так. Тут, значить, спустимося на сесе. Так. Добре. Тихенько, тихенько. Коротше, я се йду чинити чай. А зараз будемо бавити дещо друге. Я за пару минут буду. Де ми є тут?
Так, ну, а я прийшов. Тому ся говорить Rage Quit. Ну, дораз так. Не без того, я вам... Йой. Так, сейдемо гет. Най буде Rage Quit. У всьому є границя якась, навіть моїй терпеливості. Не? Після цього челяника у лавурі треба буде валідол пити. Можеш просто... Там у лаврові вода, айно, там можеш просто у воду валідола розчинити, розколотити, та й буде порядок, ні? Зараз, пару минут. Даже, ну, не пару минут, а й запускаться лаунчер. Ну. Люди повтікали, ну то не бай. То не бай. Я не думав, що Юрко буде сильно розчарований. Ні? Ні? Так. Що пише? Ні, все, доста. Я лиш прийшов, то вже вийшов. Треба було никати спочатку. Я не беру. Я не желізний. Айно, кожний На, я тобі укажу мацура. Никити. Сірок. Сірку. Кажи, як тобі зо мною добре ся жиє. Ні, нормально тобі? Добре. Все, я надіюся, що це буде добра отплата за те, що я вийшов. Я півдруга годину дораз бавив то лізання, цабання у лаворові. Я більш не можу. Мені треба розслабитися. Я запускав Майнкрафт, чекай. Так. Ага, сяк. Так, тепер тільки треба мені поміняти Game Capture. Айно. Є, добре. Ідемо у нову панонію. Так, як ця оповість Grindr по-руснацьки? Це має то свою назву. Та не думаю, якась молотілка, щось таке. Давлячка, молотілка, щось таке. Просто смисл у чому? У нас ніде не було тої молотілки, того грайндера, айно, деякого окремого інструмента на кухні. У нас того просто не було. А кіть ото була якась молотілка на щось друге, значить не на кухні, ну, бо нормально у тому можеш там чеснок, айно, перевнадіти. Такого ся просто не робило. Тот чеснок ся просто ножом трощив, а так ся метав, так ся їв. А на щось друге, наприклад, коли тобі треба там руду тут кришити, то вже був домак другий інструмент. Так ся рахує. Ну, коротше, не було такого слова. Так буде легше оповісти. Юй, а в мене там... У мене там, вижу, карта перекривається з чатом. Та мені легше, знаєте, що мені легше пересунути чат. Отсяк. А ну, повіжте, це сяк буде добрий. Я не хочу міні-карту тепер виключати. О, а ні. Може не так. Може чат покласти під міні-карту. А ну? А цяк. Ну, нормально буде. Ні? Не буде біди. Джинджер? А чого джинджер? Я не вижу... Ну, я сякое слово не спознав. Який джинджер? Йой, я сліпий, я не дочитав.
Ти за дюмбір, айно. За дюмбір кажеш. Так, а я вам... Йой, ми тут дуже давно не били. Я вам тільки всього не вказував, ки чесно. У мене на газдівстві повно всього нового. Я си фонтан поклав. Він визира доста паранно. Тут такого ще не було. І видите, я понатягав із пекла того дерева, та й світла тут і риблячі. Як це воно кличе? Ну, і з тої луски, що рибу навнадів, та з тої луски начинив світла. Я у популярній противняковій броні. Ну, а туйки фонтан. Я у фонтан корали назабивав, бо вони лише у воді гонні бити. Я якийсь май великий, май хитрий фонтан раз не придумав. Я в нього лише сякий. Ну і мені це буде доста файний вийшов. Фонтанчик. Повожу вас іще маленько по газдівству і укажу вам, що в нього нового. Перебачте, ко там хотів. Обом дали поскакував у лавурі, у мене вже не є терпіння низьке. Раз доста потім. Ну, зачнемо раз із малого. Я не помню, це указував вам, учинив се ту ще таку маленьку печку. Такий малий пец вонка. А цикай. Цяко то визират, такий пец. Значить, я сюди луки виміту, котрі мені падуть із цього, із грибика на мобів, айно. Та переплавляв тут всякое сякое цуря, що з них випадує. Це уграєш? Що, Майнкрафт? Ки ти залаворся звідаш, та я си думав, що прийде день, та я виграв. Або коли то буде, не безгуся вповісти. Ну, та я той сихацяк забивав, айно, та мені пораз падуть туті. Цуря всякое, цекое. Та я то зміту сюди, та воно мені ся плавить, а луки йдуть на паливо. Бо тих луків тільки в ся було назбирало, і я не знав, що з тим чинити. Бо, шкода просто вивіричі. Айбо їх із нас того немного. Вовкунець, ти знаєш, що таке дюмбір? Я вам ще дещо вкажу. Значить, туйка в ній є темниця, айно. Темниця світлиця, видите, аж тут вже маленько менше цих стало хактушів. Учинив він був туту ферму рейдів. Не є аж дуже паранна, зараз вам кажу, не є аж дуже паранна, айбо вийшла йде днів. А до того, є в ній тут і кактуси. Чекайте, треба як нормально вискочити. Не тямлю видки в ній кактуси. Я їх видав, був купив десь. Ну, вчинив я цю ферму кактусів. Щоб і світла повно було, і так. Ну, мені ся любить, як у нього вийшло. Вона не є максимально ефективна в плані їх основання міста, бо видите, тут один блок поміж цими, а поміж цими вже два. Ось там так 4, 4, 4, 4. Що пишеш? То ще GTA 6 вийде, як ти дограєш лавор. Гонно бити? Я не знав. Я не знав, коли вийде GTA 6. Як си думаєте, чого не є читавої зими із законним снігом? А не з мачанку? Пак на то много є причин. Туйся назбирує потихо, супер. Мені ся полюбив такий концепт.
воно, міста много за ним, бо я його оцяк, видите, на висоті вчинив, та ту й можу ходити, дем ходив, взагалі без проблем. Ну, та йдемо раз, кукнемо, як йому чинив тут у ферму рейдів. Так, щось у мене стало мало коров. Ба кудись я діли, другий не знав. Щось я з ними стало, видав. Та й, Никите, що ми ще запримітив? Видите, той куриця. Вона там давно. Я не знав відколи. І треба боїв придумати ім'я. Значить, кітькось буде никати зі стріму повторові, та можете писати свої варіанти, як цю курочку назвати. Я даже зроблю скріншот, цяк. Бо та курочка там давно. Я її запримітив, бо щось ми як минулого стріма. Ні, ну ти нормально. Ну я заберу Коко. Бо так більше не роби на стрімові, добре? Ну, тако буде никатися у повторі. А ви можете так і тепер написати у коментарі, як би сте хотіли б цю курицю було звати. Або не у чат, а й у коментар під стрім. Або я не знав, це так може закид стрім ще йде. Добре, свистатися. Кіть маєте якийсь метод? Я пак окремо вчиню голосування, теж в телеграму вивідав. І ця курочка мусить стати якимось цим місним артефактом таким, знаєте, бо вона там уже давно. І я не знав відколи. Бо я цяк теж знайду яйце, та я яйця кудись вимітую, та мені ся видить, що вона туди була, упала, забилася в то, та там ся і стала жити. У мене другого варіанта не є. Ну, йдемо кукнути на ферму тих. На ферму рейдів. Так, грибики у мене тут ростуть, супер. Тут, який, знаєте, записував їм відео за синю хащу. Був йому шоковий, знаєте, я попробував би викласти CC просто блок цього недерека, та поклав їм один всякий поміж них, та чекав їм, дуже довго чекав їм, аж колися то та трава розросте, бо я думав, що буде фунгувати, знаєте, гіз просто в траву. Ну, бо кладете блок землі, та на нього за якийсь час наросте трава сама, а не з сусіднього блока. А з цим так не робило. І я, мені здається, що я ненароком був, просто по ньому кістяним порохом був завнадів, та порозуміємо, що ага, сяко то робить. Ясно. Що там 2025 рік? Сукотімся, чекаємо КТА, мусимо дожити. Ну, думав собі, аж дожиємо, айно. Ну, я тую чинив сісю фарму рейдів. Туюня житель такий, селянин, туюня яма, куди вони біжать. Ну, таке, досить стандартне. Туй камера на забивання. Долі під ту яму. Яку никав інструкцію, там десь є відео, я можу зверечі пак у коментарі під це відео, ось, як їм тут у фарму чинив, дуже простенька інструкція. Тут, значить, таке маленьке місто, видите, бо їх забивати, та й мало у мене бути вже пару, 2, 3, 4, 5, СС6. Значить, тут 5 їм вже, 5 рейдів їм тут вже вибив, та по один тотем безсмертя випав ми був. Ну, та що б хотів казати, яким цю ферму чинив, та не розумів їм, нащо мені тут ляти лаву. Ож, я їх сам можу позабивати, ні? А далі дійшло до нього, що тот великий динозавр, котрий з ними там ходить, знаєте, тот бик такий. Та він у ту ямку чогось не хотів падати, або його забивало сив лаву. Може у то на авто. Або я не знав, чого так. Чого усі варіації тої ферми не можеш його забивати самому. Це то так задумано, домак? Не знав.
Ну, яся дуже читаво просунув із варінням зіль. Кітямете на минулому стрімові я ходив забивати близів, причому дуже успішно. Тут не знав, це вказуємо, я теж маленько куріння порозширяв. Так, файно вийшло. Ну, то що вам казав, ходив забивати близів, та наварив їм уже шеліякого зілля. Ну, не дуже шеліякого, я насправді лише 2 основні филя варив, які бо мені май треба. А, тут щось досить темно, тут бо може пак май позасвічувати я щось. Та й тут щось дуже темно. Треба ми буде ще поробити над світлами вдома. Можемо кукнути у мою лабораторію. Айно, і сам вам вже вказував. Айно ж я тут розібрав тут і шпори, які в мене безхосенно стояли, бо я в них і так ніч не перепалював. Кіть ми треба щось... Ну, ідіння я всьому печу, це правда. Айно, я тут вже назбирав ще м'яса, та ідіння я тут печу, а кіть ми треба було переплавити дещо друге, та я усей шпор ани не йшов, який в мене тут стояв, бо я се вчинив сись. Та, ну, не було просто смисла. Не блейзую, а блейзу, що? Ти мене будеш управляти? Ну, та тихим був... та й вже в мене, видите, 3 сесі голови суд. 4. І тут у мене ще на шифоні в мене є. Знаєте, на серванті збираєте собі шелеякі склянки з колекційним алкоголем. Я так голови всіх збирав. Голови відер скелетонів. Так, тут у мене сися лабораторія. Тут їм се поклав сесь класний такий огінь синій. Тут у мене вся книга рецептів. Я собі пишу, що я знав. Значить, на подводне дихання ворча і на пухач, на огнестійкість недерворча, пак магма крем. Ну, зілля слабості з павучого ока. Тож я просто собі записував рецепти, які я знайшов, які я порозумів. Так, тут несуть уже всі наварені зілля, подводне дихання, огнестійкість, а це зілля моментального лічення. Це не я варив. І це ото, що понавипадувало із відьми, із босоркані. Айно. Та я просто збирав. Так. Ну, мені ся полюбило, як я все місто оформив. І цей камін вугловий мені ся тут дуже парує. Воно тут якраз лабораторне таке. Так. Ну там я ще понаходив би у ладах желізну, ту броню. А кітямете відео за кізяче молоко. Ото я видав теж на стрімові. Пішов був сюди. Татуєм тих цапів знайшов. І тепер у мене суд всякі рога. Так, сутуня помисли, чуяння та й співання. Значить, помисли і це тот, котрий я знайшов у аутпостові тому. У аутпостові, там, де тут йде хактуші. А чуяння та й співання... Ні, помисли... Ні, сись мені випав був із цапа. Чуяння. Айно. Сись я знайшов був от постові. Ну, і сись мені теж випав із цапа. Та й всі другі мені випали з цапа. Класно, я тепер то гудак. Ну, та... Далі від цього міста я ще пішов мало май сюди. І туйки я теж знайшов тих цапів. Ну, ясне діло, я з ними там ніч не чинив. І
туйка я відкрив був портал, і я не пам'ятаю, куди я попав. Мені се видить, що я там накопав був тот пісок душ. Айно, я витить пак... А, ні, брешу. Цей портал, який я той був відкрив, він мене кудись вообще... відкрив мені портал десь вообще над морем лави. Аж там такої ніч доброго не було. Або я далі пішов сюди, але цей портал я відкрив, і він мене привів у долину з піском душ. Там я знайшов тот усей пісок душ, який я тут вихоснував на СС, наприклад, та й на СС лампуші. І я собі тут місто Возрождення теж... видите, і тут їм поклав сині лампуші, і тут їм припарадив таке місто Возрождення, ну, ось, перед тим, як іти у пекло, то туся треба сохранити, гиба. Щося звідат Матьо. Це буде Різдво на серверові. Там якраз Іван Таркович казав, що треба буде ладити колядування, ось будемося збирати в якийсь Батлегем, та будемо ходити на сервері колядувати. Як ото буде фунгувати, не знав. Ото Іван най розкаже, або айно він щось там ладив. Ну, та й ще казав йому, що буду чинитися цю штреку, айно до спаунерів. Та я вчинив. Значить, туся штрека зачинат. Далі вона йде сюди горі. І вся структура, яка не фунгує, на неї не никайте. Далі вона йде сюди. Тут село Саваново. Там у мене буде штація. А далі ще штрека йде сюди. Ну. Та я задекорував повністю уже до Саванова. Значить, до Саванова штрека є повністю задекорована. А від Саванова далі є лише полотно, а не є сих карік. Йой. Це я не хотів так вчинити. Видите, я начинив всякі каріки. Там кожні 25-30 блоків, біля того, то я вчинив всякі каріки. І всякі каріки суд аж до Саванова, далі не є раз. Або є все полотно. Пойте, я вам укажу. Я вніс з собою постіль, добре. Чекайте. І ще я тут під цими штаціями всі уяві, я вчинив таку гиби стару штацію. Айно ж, гиби тут колись давно були якісь експерименти, щось якісь клалися тут і штреки, щось якось з цим щось бавив. Ну, що воно файно визирати, мені ся любить. Таке я гиби тут якось експериментував із цим, із редстоуном, із цим усім. Ну, і знаєте, що я увидів? Ось редстоун є всякої сили сигнала. Айно ж. І це в якихось там шиліяких туторіалах розказувалися ось сила редстоун сигнала гонна ботинчика. І я тут все неките що увидів. Кіть його включу, та видите, він тут має світленький, а тут вже має темний. А я кіть тут ще зажму гомбу, та він і тут стає руно такий самий світлий, як і там. Швидко ж має сильний сигнал стає. Видите? Кампець. Ну, я ся вчинив гиби місто на експерименти, а по факту я тут справді щось для себе нове відкрив. Що? Так, у Сірка совість ця не пробудила, зміну прогулює. Ні, Сірок прийшов, я не знав, може ти пропустив. Сірок прийшов, лише ж він не дуже має дяку з вами говорити. Бо він уже на роботі, Так, кілько часу то клав. Кіть рахувати, ось у мене вже були всі матеріали назбирані. Ось я не копав камінь, не рубав дерева. Та я десь 8 годин в общому потратив, або я все ще не докінчив. Ну я насправді не рахував, я тепер дуже приблизно кажу. Кілько на то пішло. Поймеся провести. І у одному з останніх відео могли сте теж видіти дарабчик цієї штреки. Як їм ся віз.
Ну, видите, я усягде, де клавим сі каріки, та клавим і нормально колони. Значить, ця штрека має опори, видите? Всяде суть опори он до землі. Це мене май мерегує, коли якось десь щось строїть, наприклад, на серверові, і кладе просто у воздусі щось літаюче, без ніякої опори. Ну, я гиб нечистим не вчиню, все нормально. У кожного челянника то своє. Бо мене так казить на то никати, воно мені таке неповне, нереальне якесь. Якесь дуже страшне задротство. І це мені каже челянник, який пройшов Getting Over It, який пройшов челянника в Лаврові. Розкажи мені за задротство. Сірок спить, роботу робить, айно. І мене мишів муся снити, айно. Ну, видите, тут є опора у кожної сії. Значить, штрека на чомусь стоїть, видите, і туди узад никаємо, теж усяде є опора. Так і має бути, так і має бути. Тут файне місто, никайте, яке парадне місто. Там так файно. Я би там хотів щось учинити, або і не хочу там не чинити уєнно, знаєте, ось та недокована дика природа, мені не хочеться її рушити, знаю, воно там так буде, я ся кожен раз буду возити, буду никати і казати, йо, яке там файно, я можу там щось учинити, або ліпше там ніч не буду чинити. Так. Я 2-3 рази пройшов, після першого вже много легко. Ну, айно, вірю, що практика. Ну, тільки можете видіти, тамки вже гиб Саваново, тамки у мене буде якась штація. І, ну, може дві каріки сперед Савановом мені хиблять. А далі декоровання ще не є. Ну, ж далі декоровання не повне. Бо далі є лише все самое полотно, а карік та й опор не є. Так, ми собі тут переспимо. Кітькось новий прикапчався, я вижу, у нас тут вже 8 чоловік, та нагадую вам, ось ми низько не просто так бавки бавимо, ми допомагаємо моїй цимбурашці забрати мало грошей на дрони, на 128 бригаду. У описі до цього стріма знайдете відкликування на монобанку, знайдете номер карти, знайдете сам оригінальний пост Тані у Твіттерові, де вона каже, що у нас все збирать, бо не було ж я брехач. Та кіть маєте дяку веречейку купіку, та будьте добрі, мечте напряму туди. Кіть хочете щось іще нам розказати інтересне на стрімові, бо тут вискочила оповістка, та там є окремий лінк на дяку, і у шитки зобрані гроші я теж перезажену Тані, перебачте. Уже ся заговорю. Видко давно ніч не стрімив. А можемося, слухайте, довести і до кінця. А ведь можемо зайти в Саваново поникати, ви тут видав ще не були. Ні, ми були в Саванові. Мені ся видить, що я указував вам Саваново перед тим, як ми ще йшли. Ще перед тим, як я поклав собі шейдери був. Та ми були у Саванові. Я вам ще вказував, яка тут чудна вода. Ось там просто була. Я роздавив? Но кампець, у мене і не є з собою мотики. Ну, пробачте. Що я можу повісти? Та туди се вчиню один хліб. А там уже і не посажу. Ну, свистатися. Видите, отсяко, ж тут вода просто сюди не йде, а мала би течі. І тут такого много було по всьому селові. І це в кожному Савановому селові сікоє. Добрий день, а ви тако? Душпастир. Так класно убрати. З діадемою якогось.
No, dobrý, to takové. Tu si učiníme jeden chlіб. Ну, та довеземося до... Щось це там. А, то просто яма. Довеземося до кінця. Там, де в мене спаунери. Я там пробував то тоді, як виліпшити дизайн сам того, як я собі придумав ту ферму. Або щось не вийшло ліпше. Не вповів, бо може стало гірше, але ліпше не стало. Ну, та сяк, самое полотно, у всякому виді, як його видите тепер, є дошорено он до спаунерів. Та можу поїсти, що я даже більше 2/3 роботи зробив на саму сесю штреку. Так, що кажеш, прийде 50, будеш мати золотий лавр. Мені то чугуни вже не треба, знаєш. На низьке доста. Да, як другий раз. Яся тому ще верну. Но моє терпіння має свої границі, йо. Ну. Підемо видавницьки маленько путювати. Айно, ми з собою взяли постіль. Та підемо ще маленько попутюємо. Чайчик то так добрі. Купив їм се тут закладувані шишки у сірупові. Ось, ну, шишки це з ялинки, це з сосни. Не знав, то не позвідавимся. І вони просто у сірупові закладувані, вони проварені, та вони дуже такі м'яткі. Ти їх жвеш, то казка. Я, ну, дали просто того самого сірупа, беру ложку та у чайку лучу. О, Никите, у мене тут ще на постіль. Круто. Ну, татуїня тот спавнер. Причому, ну, розумієте, дуже нечасто можу видіти натурально згенеровану аж таку структуру. Видите цю колону? Вона дуже паранна, вона дуже файна. Так, ну, пойте в долину. Так, тут у нас желізо, на якесь вже і не творимо. Тут у нас ще jedna постіль. Тут у нас сесі спаунери. Я попробував маленько виліпшити дизайн. Ось я просто замісто многих блоків бургучака я поклав городини. Я собі думав, що то поможе паукам плисти далі, щоб вони не моглися завадити за городину. В реальності лупина. То так не фунгує, то не помагає, і вони застряють, але туй. І застряють. Туй горівнися збирають. І туй унися збирають. Всьому голови. Чого? Чого сяк не можу точно вповісти, но сяк фунгує. Ну. Та я тут пару раз посидів, сяк пофармив. Експірієнса з них паде доста читаво насправді. Так, Мартін пише, я тепер теж п'ю много чаю. Главні джинджер з цитроном. Дюмбір? Ну. Йой. Хопа. Парада, та тут сяк можеш набивати собі. Так, у мене десь тут був складик. Айно. О, тут їм і дерева понаприносив, не помню на що. Так, шпоруня є. Вони через цю ямку вилізти не гонні, або вдарити не гонні. Гонення посягнути так часто бувало. О, Митю, здоров. Ти пропустив має інтересне. Прийшов із у такий час. Я перше в лаврові скакав, а вже не скачу, бо я ся від того вже змучив. Волів прийти скорше. Зато я тобі загуду маленько.
Чуєш? Це спеціально про тебе. Йой. Так, ліземо вгорі по нашому імпровізованому ліфтові. Ідемо десь мало попутюємо, відкриємо карту. Я би хотів знайти болото. Я ще не знаходив тот болотяний біом іще. Так. Треба поникати десь ми. Значить, ми тут. Кіть я добре розумів, та болотяний біом не буде граничити із саваном. Но буде граничити супокійно, наприклад, із темним лісом, а із простим лісом. Та нам треба буде, значить, у того бока йти. Так? Айно, десь туди. Прийдемося сюди, тут десь ми були знайшли отпост, а ми підемо, віддав, сюди май доправа. Бо туди ми вже маленько ходили, підемо сюди май доправа. По-українськи то джинджерся кличе імбир. Айно. А ми то як Джингілінг стронг. Так, коби був час у стрімах сидіти в кінці року. Та я, видиш, теж не часто таким ся бавлю, не часто стрімлю. Просто деколи мусай. Низько у нас не просто стрім, бо ми ся хочемо бавити, ми ще хочемо і назбирати копійку на дрона, на 128, бо то мусай. Та уже хоч так ото закомбіную, айно ж, взамін за вашу копійку я вас попробую ще як повеселити. Так, тут ми гиби били. Будемо йти туди май доправа цяк. Сюди ми заходили лиш піціцько. Ха, паркур! Мене це так веселить, що... Ха, паркур! Паркур! Хоп! Хоп! Йой! Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, ебак, пак. Намило у лавор. Намило лавор? Чекайте, що в мене? Encoding overloaded. Що це стало? Так, у мене зась то. Encoding overloaded. Considered turning off. Щось там. Так, чекайте. Раз треба поникати, що нам завели. Завели нам 1000 намило у лавор. Я ся пущу ще раз. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, ебак, пак. Намило у лавор. Намило у лавор. Дякую. Всі гроші підуть на Хосен, підуть на 128 на дрони. Красно дякуємо. Паркур, айно. Я таке люблю по деревах скакати, гіма угліда який. Так, ми собі тут переспимо. Уже подумав хавчат. Щось дуже шиковно. Це геоофісове. Паркур. Айно. І це була отсилка якраз до того. Це була якраз отсилка до офіса. Ну, чуєня тот зомбій, котрий подумав хавчит. Так, як би ми ся виціть запаркурили далі? Не никайте, це вже був не паркур. Візьмемо кулачик та йдемо далі. По деревах скакати то доста інтересно. Лиш ото не бюзивний метод
Бо деколись я кінчав дерева, там мусить як видите злізати. Ну, ж не аж кінчав це дерева, аж їх так і не є, а й... Не доскочити вже з дерева, так де дали. О, який ти маленький вовчик. Піці вовчик. Піці вовчик. У мене ще нігде тут не було пса. І це дуже інтересно, що я в Майнкрафтові ще не мав свого пса. І це видав споза того, що я дуже пізно прийшов у Майнкрафт, і тут вже дуже много шилякого контента гайно. Та мене вже така худобина не дуже бавить. Ну, не, що вона мене не дуже бавить, а й якось... Ну, не трафляло мися мати пса. У тих... А там біля мене нігде і не є вовків, знаєте? Ось туй у всіх містах, де я бавив, в основному, айно, туй нігде поки ще псів не було. То я і не мав таку нагоду мати пса. Так, добре, там у нас далі тут і полонина. Там у нас щось має таке. Будемо йти в того бока. Так їм казав, маю право. Ну, це кампець. У мене низько зась щедрі донатори. Кожний раз, як се збирать на щось таке, та приходять. Ого, а в мене, знаєте, що не є? У мене не є лодька. У мене не є лодька. Дось я дораз скоренько учинить. Далі ж тут пересажу дерево. Бо не було ж. Я такий безсовісний прийшов, стяв дуба. Ти пшует. Ось, якось буде. Кащу треба сокотити, дерево пересадити. Ну, хоч один скіпець випав. Порядок. Так. Мені треба лодьку. Як ото я без лодьки пішов? І це теж з собою ліпше забрати. Не аж мені дуже треба лодьку епін у Батуй десь іти. Там зась рівнини всякі. А ну, провізімося в того бока, раз поникаємо просто. Щось я там нагенерував. Так, там горби. О, там горби. Там майруное. Там такий гори-гори. О, ідім. О, портал. Портал. Так. Круто! Зарватий портал. Кресало є. Годинку мені не дуже треба. Золота фейса мені не треба. Так, тут є обсидіан. Удобримо портал поникаємо, що там. Так, ти тут є один. Скаче мені. Так, та й золото, видав, теж треба забрати. Ну, супер. Тут мені треба кілько ще. А більше мені не треба, ні? То 2. Ні, 3 висоти має бути. Мені треба ще мало 2. Чекай, так і це все. Ми все з угла можемо забрати, ні? Все з угла можемо забрати. То вчинити сяк. Сяк.
Та й сей з угла забрати. Сяк. Ну, теперь-ка. Ревучий обсидіан гет. Наймітуй не рембат. Так, і має в нього бути 4 сихайно. Раз, два. Все, сяк має бути доста. Ні? Ай, ну сяк має бути доста. Не є в нього, правда, ніякої золотої броні. Можемо си учинити то-то. Так. Ну, я, правда, приладився, айно на путьовання. Я з собою взяв 15 тисяч цих рогів цаплячих. Дуже ми треба. Дуже ми треба. Так. Тут лишимо все. Тут лишимо постіль. На ній все сохранити треба буде. Так, що там мені пишуть? Не маєш карту? Яку карту не маєш? Так, мені пишуть, що будемо ще бавити доту. У мене стрім. Не можу. Як ліпше оповісти, бо сугуля неонь парує, гіє слово на англійське корнер. Не зовсім порозумівим, за що кажеш. За який корнер? За угол? Так, учинимо си. Золотий топанки видав. Все можеш класти на місто. Все мені не треба. Один був туй. Один туй. Так, лишимо... лишимо туйки видав то, що нам не дуже треба. Ревучий обсидіан. Возик. Ай, ну, всі 3 роги. Пшениця. Все ми треба, лучку ми треба, кресало ми треба, золото ми треба. Ну, все, стрижки видав лишу. Добрі. Португальський контрібал, здоровлічка. Угол ото скорше позичка. Чого? Ні. Угол, авать кут. Ото, ну. Авать угол, авать... А ну, чекай. Мені се види, то ж угол нормально є нашое. Айно. Угол, ото такий з праслов'янського коріння. Я, ну... Не вижу, чому би то мало бути пошечку. Айно, воно є і в російській, або воно є і в других слов'янських язиках. І у білоруській, і у... Кампець, і у лужицькій, і у латинській є гиби когнат, і по-українськи є такий угол, вугол, май точно. Та, ну, я би не казав, що це пошечка. Скорше всього, ото не пошечка. Так, добре. Хотіли ми, значить, йти у портал, поникати, що там. Так, ну що, з Богом. Так, зелений ліс. Себастьон. Це то, що мені треба. Хлопці, голубці, дівочка сметана. Пум-пум, пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум. Ми си тут робимо таку базу. Ки добре розумію. Так, мені треба желіза буде. Мені треба буде много желіза. Ви, може, не розумієте.
а може і розумієте ліпше від мене, значить у всьому містові дуже гонно бити, аж буде то, що мені треба в... Як це воно кличе? Із недерита учинити, ну, нормальний недерит. Щось там так гримнуло, я сьогодні напудив. Коротше, і це джекпот. Це джекпот такий. Тут, видите, і сі піглі не ходять. То вони витить. Так. Все може так. Хлопці, голубці, дівочка сметана. Це парадна парада. Так. І це я собі чиню тепер то Panic Room. Де я буду читаво панікувати. Лиш шкода не є в нас з собою того. Не є в нас з собою... Як це воно кличе? Желіза. Сем не продумав. Ну як не продумав, я не чекав. Чуєте? То тот свинтош. Ой, це ніч, це треба спати. Готуйся дораз теж фраси наспавнять. Так, по-словенськи угол, по-чеськи угел. Ну, видиш, воно і по-словацьки, і по-чеськи руно так само. Та я би не казав, що щось таке. Так, чекайте, треба поміркувати. БПКМ, бесідовий пуризм купонівого мозга. Є таке, айно, і це така гіперкорекція. Ти зустрічаєш якесь слово у нас, якого не є, наприклад, по-українськи або є по-російськи, та ти собі думаєш, що то пожичка. А ведь просто го дома сильно не чуєш. Ну, і словом угол не тот трафунок. Так, туйки. Мені треба що? Мені треба маленько желіза. Вони кити там умирають туті. Фрасофраси. Зомбі. Горять на сонці. Горять на сонці. Я й не думав, що мені он так файно повезе. І це дуже круто. І це дуже круто, що ми знайшли цей бастіон. Мені сьогодні, що він називається бастіон, айно. А ну, поникаємо, це є десь тут желізо, може. О, там є. Там є горі. Там є горі желізо. То йдемо туди, виліземо, заберемо. Нащо желізо я хочу двері вчинити. На двері мені треба дас 6. О, прикольний горбик. Мені се любить. І це, ну, чесно, я не знав, що він там буде. І це вже не в перший раз таке. Ось і ця самобавка мене дуже-дуже балує, може так поїсти. О, никите гіндеся лава виляла, усе горить. Так, ото желізо було десь туйка. Такої туйки дулі, не? Десь туй такої подо мною. Ха, 4 лише. Мені би треба 6. Ну, то є угля, але мені угля не треба. Ну, чим добре ось знайшлись ми цей бастіон, ось айно, там годин бити, я не знав, чи то гарантовано оціняти, бо там годин бити цей то та ковачська мінта, щоб ми могли з недерита учинити недеритові апгрейди на серсаму та й на броню. Бо я того недерита аддика накопав був дуже много. Не є той більш ніде желіза відкритого такого.
бо не мусив лізти під землю. Видав, треба буде. А тут ще поникаємо. У кушниці сяк не говорять, Михальку. Все то дали за угол. А чий мусай буде лізти під землю? Ну, не бай, то нормально. Хоч може ще порозкукуємося. Кругом може знайдемо желізо. Не киньте, я ще. Не треба лізти під землю, треба буде лише лізти зась на того самого берега. Добре. Між іншим, читałem, ож у Майнкрафті все розподілення так фунгує, ож чим єсте май високо, тим більший шанс того ж згенерується желізо, желізна руда. Значить, чим май велика висота, тим май більший шанс. Просто так воно вже є, ож на майвеликій висоті просто не є ніяких блоків, у котрих можеся згенерувати то. Значить, тепер ми на висоті 80 блоків. Та тут його не бити лише ці високі шпілі. Видите, ось на висоті 80 блоків мало чого є. Або коли тут буде якесь каміння, то є високий шанс, що у ньому буде желізо. Так і, наприклад, туйка. Пепем, тутуйка, желізочко. Найшлись ми. Ну. Так, уже в нас скільки? Уже в нас 6 якраз є. Супер. Нам руно сіко і треба було. Я хочу там желізні двері покласти. Значить, нам треба мати місто, куди ми можемо ся вертати у повну безопасність, кою в мене я буду дуже сильно мерегувати. Я буду дуже сильно боати. Та й сесесь ми, слухайте, не аж так далеко від других міст, десь ми були. Значить, туйкися джунглового місто, я тут був давно. Я міг давно тут покласти портал, та був би вже так у тому бастіонові. Ну, добрі. Желізо. Класно. То там що? Коники? Повно коників. Добрі. Так, що ми пишете? Як ото з тими пожичками? Та не порозумів їм щось з іташки, чесно. Вони у нас тут, у нас є много пожичок, усяких. У якомусь діалектові більше сих, у якомусь діалектові більше других. Но об'єктивно не є діалекта без пожичок, і не є такого, у ті діалекти, у ті пожички тот діалект робили дачим гірший. Вони просто суд. О, ники також ще гінде йде. Видите? Не. Пойте. Пой. А тот де впав? Зась Спарта? Тямите Спарту. А то це там убив. О. Здоровля. Йой. Болить. Де другий? Сіся теж забив від падання. Умер на падання. Є таке.
Треба би ми корову знайти. А може й не мусай. У пеклові мені то не страшно. Можу без молока побити маленько, ні? Зловіщу фануси ту й завішу. Так. 6 желіза є. Значить, чиню си двері. Та й треба ми ще 2 гомбички. Супер. Все се десь тут завісимо. Давайте на шпор. Давайте сюди. Так, добрі. Дайте мені минуту. Я вам доти включу сірка. Я вам включу сірка, а я за минуту буду. Ну що, як витує? Як витує з сірком? Так, витуй з сірком віддав нормально. Так мені ся видить. Звідаться, значить, Матьо, яка теперішня ситуація з пожичками? Пак, тепер їх більше було хоч колись перед цим. Писавись гінде гурі і за Family Tree, писавись і за Ginger, айно. Тепер тих пожичок много більше було найбуде 100 років назад. Може, хтось так і не чує, або так є. О, статистика. 8 рейдів, бесіди з селянами 2200, а є той кілько я раз умер. Забито створ 15 тисяч. Ого. Імлено риб руно 300. Паранно. А я той кілько раз умерем. Схосновано ватру 0 раз. А, і це ж м'ясо палити такою на ватрі нараз. Схосновано маяк 0, стил картографії. Тут є кілько раз умерем, айно? От послідньої смерти 5 днів, а значить умиравим. А де ж кіком? Ковало 82 раз. Схосновано крос на 19 раз. А де умерем? А, двічі раз. Пише, кілько смертю. 2. Я не пам'ятаю, коли ми вмирав насправді. Та як кажете на Джинджер? Дюмбір, а ватімбір. Умер нараз після риб. А, було. Ну, я ся утопив був там.
Щось таке. Перед 100 роками люди не знали, що то. Ну, може і знали. Добрі, я вже йду спати, тримтеся, добру нічку. Добре, Матю, дякую, що зайшовись, добру нічку. Я десь за півгодини теж буду кінчати, або хочу ще піти понарабляти з тим. Хочу ще піти понарабляти з... Хочу маленько розвідати той місто, знаєш. Так. Так. Мав на собі золоті бокончі. Дай мені дещо добре. Я знав, що з ними можу торгувати золотом, я таке видів. Пісок? Шутер? Хтося смієш із мене. Дай мені щось класне. Ну ся тут бастіон їхній. Огняний набій. Це теж якась лупина. Це великий. О, інтересно, як я далеко від бази. Може мені вчинити через пекло, то путь. Кожа. Всяку лупину мені дай. Пісок душі, це вже має інтересно. О, зілля огнестійкості. Ай, це вже круто. Так, у мене лише 5 дощок. Мені би тут треба ладу. А в мене лада з другого бока. Чинимо так. Мені треба піцько дерева. І ще обомся вчинив ладу з того боку. І всю лупину можна насправді тут викласти. Пісок душ, шутер, огняний набій, кожа. І ще 2 двері. Точно ми з собою не треба. Так. Гінде вижу недалеко дерево. Треба ми просто мати ще з собою лади. Ну, такі вже є ту і корова, то вже і здоїме. Та, що я хочу? Я хочу раз розвідати ситуацію. Хочу розвідати ситуацію, як там можеться прибрати тому. У мене золоті боканчі, або я знав ось у мене золоті боганчі, або я знав, що у тому бастіонові уну є один такий свинтош, котрий мене і так буде пробувати забити. Та я ся того піцько боу. Добре. Найбдесяк. Добре. Сесі пігліни мені не страшні. Так, деякого дефіцита. Чого він мене б'є? Чого він мене почав бити? Бо я копав золото? Це бо я копав золото, то він мене почав зато бити. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ага, я й не подумав, слухайте, аж такое гонно бити. Це значить, їм не можеш видіти, як я куплю золото. Угу. Це нова інформація. Це нова інформація. Так. Ну, зроблю собі якусь таку параду. Так, у мене золоті боганчі. Ану, найдім десь пігліна. Це буде він мене бити. Це він мене це вони мене гиби спознають. Так, той самі зомбіфіковані. Такою сяли самі зомбіфіковані, вони мене і так не кивають. То що там? А, тот, світячий камінь, айно. Так, добрі, значить, і це бастіон. Айно, як у нього зайти? У нього можна просто прокопати збоку. Рибники з лаву. Айно, сесі чорний. Сесі в чорних костюмах кажуть, що їм взагалі свистатися на мої золоті боганчі. Та що, не є тут ніде нормального пігліна, аби ми з ним заприказували? Значить, не мож, айно би вони виділи. Не мож, аби вони виділи, як я куплю золото. Він це на автобу вчитаво насердив. Так, тут зелена хаща. Ідім, поникаємо, де я взагалі є. Тут гастів не є. І все добрі. Так, де я є? Де я є у реляції до других міст, де я вже був? Ніч не розумів. А, я близько. Никайте. Я дуже близько, та... І це... Ага, і це тот зелений... Значить, і це... тот. Коротше... Портал із моєї хижі, він десь туй. Десь туй. І тут я заходив у сись фортрес. По цьому фортресові я ходив сюди в зелений ліс. А й це сюди дгорі. Та я можу теоретично до цього бастіона прокласти собі путь. А де сам бастіон? Туй? Так ось передо мною, ні? Ні, не передо мною, туй. Кого ти казав? А малий може мене атакувати? Ей, ти... Щось... Ну бой. Десь. Так, де там тот малий був? Він мене хотів бити, чи не хотів? Непонятно. Ну добре, так. В чому хотів поникати? Значить, передо мною руно бастіон. Ага, він... Ага, туй видко його на карті. Добре. Значить, тут передо мною бастіон. Значить, я вицять можу спокійно прокласти собі якийсь тунель. Гіборунний тунель до цього. Та бо у мене був прямий путь сюди. Або це треба воно мені? Я можу через недер вернутися до міпак. Бо я не знав, це воно мені насправді треба. О, тут є сись піглін. Пойте з ним поникаємо. Це він ще на мене сердитий. Це він на мене заграний буде.
Ні, він мене відео, все нормально. Чіл. Добрі. Добрі, значить, на чіло візьме. Так, туди йти небезпечно. А я вижу, що ті чорняки появляються не лише... Так, це мені не треба. Вони там на горі. Ні, вони не на горі, вони технічно на території цього бастіона. Добре. Так, в мене якісь стріли суд. Я ся достабову туди йти. Ото видав низько не буде. То видав низько не буде. Значить, і се всього бока, і се та золоташа. О, гаст. Так, на момент спрячемося, може? Ні, не спрячемося, нормально. А я ся ще зрадував, що віддав гастися не спавнять. Вони ся спавнять просто майгентам. Гіперлуп через Незер уже скоро. Та я якраз за то і думав. Так, це було щось дуже небезпечно. Я не чекав такого. Гіперлуп через Незер якраз щось таке думав їм, айно ж, можеш його виціть, протягнути як мінімум до... його можеш виціть протягнути як мінімум до того фортреса, який там є. А вже від фортреса йти пішо. А ведь можеш таку й провести його порталом до того... А ведь його можеш таку й провести до портала до моїх хижі. І так, в принципі, фунгує файно. Ну, я ненароком нафармив 5 Ender Pearl. Щось це за... Так, я щось не хочу тепер з гастом наробляти. Хоч теоретично їх не тяжко вбити, я з лука можу їх вбити. Контент. Ай, ну і це був контент, це дорос міг бути такий контент, що... Так, це мені не треба. О, щось із нього впало. Щось із нього впало. Ці ендермени, слухайте, дуже напряжні люди. Що з нього впало? Порох? Ха. Я думав, щось має інтересне. Ці ендермени шалені просто. Може си тут май висоту низьку чинити, бо не могли сюди зайти. А бать, нормально. Головне не никати йому очі. Або тоді, коли дуже тяжко. Бо я так ненароком був поникав. Не уж я хотів. Добрі. Так, гаста не видко. Задеспавнився. Пойте сюди поникаємо, що в нас. Там якісь приколи, никайте. І це такий гиби чорновчак із якогось позолотов. Круто. Видите, чорновчак із позолотов, кампець. Так, тут якось мож... Ну, не мож, тут мусай буде прокладати собі путь. Їх там як много. Може на них ся висвистати і просто піти на пролом. Сисіся на мене, а чи й не сердять, кіть я просто недерек розбивав, ні?
поняв. Тут така платформочка. Так, я туди не досягав. Який об'ясняний, то того не потручав, добре? Договорились мися? Так, я се чиню калидор. Не творіться на то. То приготовлення до будущої битки. Йо, я так переживав. Можу то відкласти на слідуючий стрім? Бо я так хочу тепер залізти туди. Контент. Так, значить, гіперлупа скоро ще не буде. Бо годин бити дораз контент. Я вижу там тих чорних много. Це буду то не туй. Ні в руку хлів. Все вдав було недобрі. Я ся був. Не розумівся, надо мною когось є, це не є. Там долі тот чорняк є. Кампець. Так, може є туди смисл переобутися? А що вони і так будуть на мене нападати? Може є смисл переобутися та йти битися з ними? Вони на мене не будуть нападати. Лише чорні будуть нападати, ні? Йой, тут тільки всього можеш досліджувати. Там чорняк. Та й подумав. Знав, що є пару. Так. Капець він живучий. Ого. Тот чорний дуже живучий. А вони мене виділи? Другі свинтоші виділи, що я всього забив. По звукам такої гиби виділи. Страшновато. Ні, сися на мене не нервозить. Не стрілять у нього, добре. Там усьо май файно є там. Ні? Тут там. А там чорняк 100%. Фух, так. І це дораз контент.
Туйся заспавнив сись. І все закладемо. Так. Так, я можу сюди вилізти назад, спокійно, добре. Там такий чорняк. Він 100% буде щось тут. Так, все, мені маленько страшно. Я насправді волів би відкласти все дослідження на другий стрім, бо я тепер сюди мав спущати. А там такий стоїть тот чорний. І я знав, що мені мусить буде з ним бити. А кітяся буду з ним бити, то вже і сисі повискакують, котрі там збоку, видите, вони тут і в нього будуть стріляти, і тут і. Я можу... Лавор отклав, бастіон отклав. Що, такий домак низько не було контента, не кажіть. Був низький контент. То треба собі було то зілля невидимості варити, та так сюди йти. Ну, а поки чесно, це вже просто доста пізно. А як і тепер умру, та я буду мати дуже недобру дяку. Так, тот чорняк видійшов. А кіцяку чиниме. Інженерно подойдемо до рішення цієї проблеми. Спаунер? Спаунер магмакубів? Круто. Так, там є чорняк. Він мене не видить. Раз не видить. Ти що сюди прийшов? Так не перепудив, я думав, зараз у мене буде стріляти. Так, тут я можу спуститися. Магмакубу мене, правда, будуть пробувати забивати. Дігет. Так. Так, тот горить. Добре. Бо вже і сисіся на мене насердили. А, то магмакуб. Ой, господичку. Я це вже так перепудив. Той магмакубів може бити? Це вони ся і за магмакубів насердять. Ні, видав, за магмакубів ся не насердять, або мені ся і так не любить. Щось тут діє.
Вони мене гон не потручати гет. І це має велика біда, що вони гон не витручати гет вицять. Я не хочу впасти в лаву. Сложно. Так. Кіть я добре тямлю, та айно, то та ковацька мінта там має бути. Там має бути дулі в тому. Так, я і їдіння з собою не взяв доста, я не планував всякое файне путьовання. Ну, добре. Що у нас тут є? Пусть сюди. Так, все, ход згорів. Ай, ну, а я тут долю ще такий. Не вижу раз. Дед. І ти дед. Так. Там є лада. Круто. Ковачська мінта. Можемо йти в цей гет. Просто можемо йти в цей гет, так і нараз. Все золото мені навіть не треба. Дед. Дед, ти це напудив. Ай, дед. А кіть бом упав у лаву. Мені навіть не треба то золото, я просто втікав гет. Я знайшов ковачську мінту. Все, успіх, все. Ніякої поприги, втікаємо гет. Кампець, і це було так легко. Це було дуже легко. Ну, релятивно. Могло бути і майтяжко. Бо я просто не пішовся з ними бити. Я загородив собі путь. І це мені просто дуже... Так, все, момент. Мені просто дуже повезло. Ось я прокопався з боку, тако й там, де в них то-то, де в них лада, де в них то-то. Там ще дуже много золота. А воно буде, там є ще jedna лада якась. А ну чекайте, я лишу ту ковачську мінту, та й сесе, та й, не знаю, магму. Я се можу туди вернути, поникати. Так, мені не треба ні се, ні попуканої полірованої. А як можеш чинити попуканої? Якось, ви знаєте, як отося чинить? Не знаєте. Тирня, прикольно. Добре, у мене вже є, я вже можу чинити собі безконечно тих недеритового... Я вже можу собі чинити недеритову сирсаму. І це дуже круто. І це видав май велике досягнуття, а воно мені сюди як дуже легко дало. Я йду поникати, може там є ще jedna лада. Чекайте, я погуглу. Так. Я погуглу, значить... Minecraft Bastion Chests. Так, що воно мені каже? How many chests in Bastion? В 2 до 7. The main part of the treasure room only contains 2 to 7 chests. A singular chest will be located midway down, and the other possible 4 will be located on the corners of the ground floor. The other 1-2 chest will be located in the central treasure room, located at the center of the bottom floor. Ага, то я знайшов і цю єдну ладу, яка в самому центрові. Ясно, добре. Порозумівем. Йоу. Добре, я то лишив. Ідім ще одну.
Так, на міні золоті, айно. Айно, добре. Може вчинити запасні, бо вони ся так легко ламлють. Учиню запасні. Бо мав жибі. Бо вони ся дуже легко ламлють. Так, тренуємо лістенінг. Левлорко. Добрий вечір, Левлорко. Слухайте, слухайте. Такое на Хосен. Так, значить, то там уже досяг. Кажуть, там гонно бути більше. Ха! Так, тепер уже може йти маленько майсміло. Я розумів, що де є. Значить, чорнякася треба боати, сьогося може не боати. Я увидів лише одну ладу з цього боку. А там має бути ще. А я того чорняка забив, котрий тут був. Там має бути ще чорняк. Ні, тут лише є одна лада. Або є ще повно золота. Є ще повно золота, але мені це золото насправді не дуже треба. У мене золота дома доста має бути. Було би круто його забрати насправді. Або всі на няся насердять. Доки ніко не видить. Гаст? Туй? Де до фраса? Гаст туй? Це як? Так, я ся надіяв, то ніко не видів. Що є, но шкода? Уж я не взяв із собою доста того. Ідіння. Шкода, що я не взяв з собою доста ідіння. 16 блоків золота? Пф, все сильно. А як так? Добре, значить тут у центрові і була лише одна, айно, а другі лади по углам. Десь там мають бути. Ну, я їх не... ні, там суд, там є. Там, видите, лада? Та туди якось можу дійти. А от ліпше раз туди 16 блоків золота домі принести. Ну, не домі, а і хоч сюди у мою ладу занести, аби ся не профітькали. Аби не було, що я умер. Бо не було, що умерем, та й пішло золото, за яким я так тяжко йшов. Так, ну добре, не дуже тяжко за ним ішов, кінь бути чесним. Доста легенько ми ся дало. Так. Йой, хлопців, то вже 12 годин дораз. Ви знаєте, як ото пізно. Так, а мені не похибіло б ще блоків маленько собі накопати. Бо мав, щоб під ноги класти. Кампець день удався інтересний. Я знайшов бастіон. Аби це я лише на одному уровні. Там ще дгорі може йти, ще там тута башта. Так, а ну чекайте, як там писало? Значить,
2 to 7 chests. A single chest will be located midway down, and the other possible 4 will be located in the corners of the ground floor. Значить, єна, що в самому центрі здолів тум знайшов, значить, ще його не бити по углам, і ще єна буде десь вгорі. Там вгорі не знав де. То вже таке. Ну, айбо йдеме. Йдеме. Мися не боїме. Мися не боїме. Ну добре, я ся маленько був. Тут май страшне, що ся може стати, ошкітня дрилять у лаву. Ото конець. Бо в мене істинні що. Це теж страшновато. Так, значить, єдна ладичка. А там є? Мені ся видить? Ні, там не вижу. Вижу одну точно там. Значить, і дню теж можеся прокопати. Там теж чорний тот має бути. А вони ся спавнять нові чорняки. Це ні. Бо тут один був тот долит, а його вже не є. Всяк собі можеш прокласти путь. Угу. Тепер знаємо, що воно 2 блоки глибоко є. Тот не увидів. Добре, тот не увидів. Ага, уже не просто хочуть бити. Ну добре. Через лаву не доскочиш. А всі не увиділи? Це лиш декілько. Інтересно, як ото фунгує. Так. Так, добре. Добре. Пригодилося зілля. Будь добрий, йди гет. Пригодилося зілля. Скільки воно фунгує? 2 минути, добре. Ти на мене ще сердитий, чоловіче? Ой. Видавня забив. Давня забив, а й сіня не забивав. Ай, ну тут це на мене і не творить. Фух, ейбо і сету тепер була пригода. Все, ти сердитий? Нет? Нету у вас чорняка нагоду? Не є. Добре. Так, а я можу цього забити, так, аби я ніко другий не відів. О, я його можу просто замурувати, бо він не відів, що я там. Ха-ха-ха, ти. Я його можу замурувати. Є смажена свинина, є дуже много ревучого обсидіана, та є дуже класне їдіння. Це він? Як він приліз тут? Або він не видів, як я ся владу натягав. Він не видів, як я ся владу натягав. Так, 5 ревучого обсидіана та й 13 золотої моркви. І це дуже круто. Дуже круте їдіння. Значить, тут гонно бити ще... Та, що тут по бокам. Так,
се простий, се не чорняк. То не за мною. То за мною. Непонятно. У них агр може спасти пак, ні? Ну, мусить. Так, тут є путь дгорі. Все воно є. Се прості, се не чорняки. А й бо тут і ладен є. Тут горі не можеш далі йти. Тихо, бось я не дрилив. Так, там можеш у другого бока йти. Ага, добре. Все, видиш, галичанине, не утклавим. Не утклавим, пішовим. Пішов йому бастіон. Там стріли ще були, но стріли мені раз не треба. А як я буду ломити сесе, то вони мене не оповідять. Тут чорняка не видко. А тут і лади не вижу ніякої. Такої гиби тих чорняків, тут лиш, ну, конечне число. Ось вони не безконечно ся спавнять. Там гінде горі вижу ще один. Або тут не всяде можеш від горі піти. Так, тут ніч не є. Там ще чорняк. Ай, ну тут піднімаючися до горі, можеш собі ще знайти проблем на голову. Так, розумів? Ай, ну тут їм відів одного з тих чорняків. А ведь на 7 уровні, ведь май високо. Гінде є. 100%. Так, є смисл його якось може приманити. Май страшно, що буде він не дрили ту лаву, бо у мене тут... О! Замітив мене. Айно. Ну пой. Ха! Сипуцку, ти. Ні. То вже пізно на таке. Таке не треба казати було. Тут гриби. Гриби суд лади не є. Ай, ну на 7 уровні домак лади не є, значить має бути там вище десь. Тут теж прості. Ай, ну я з 77 брував вже. А ся гурія закладував, яким заходив, айно. Айно, ту їм заходив, добре. Так. Та, все, слухайте, я доста сміло пробирався крюзі СС. Ага, і це зомбак, добре, все нормально. Так, тут, значить, може було вискочити дгорі, да, як? Як мінімум, він по сьому пробував у долину до мене заскочити. Зомбіня мало не потручав. Айно. Сюди дгорі. Го не бити там два чорну... Юй, кюко, там много всього. Тихо. Так, тут нікого не є. Добре,
Я мало переживав. Ну, то нормально. Так, туйки прохода не є. Туйки ся лізе догорі. Чорняків не вижу. Покладемо, аж тусь ми били. Так як тусь ми били? Бились ми туй, бо тусь ми залізали, ні? Туй може було упасти. А як ще мають горіти? Туй не є нігде градіч. Я десь у потемках просто. Де я? Ну я... Так, це місто мені ся не дуже любить. О, чорняк. Значить, там має бути щось цінне. Ну, теоретично. Видите, там їх хунь троє. Господи, помилуй. Так, треба їх виманювати. Ну, підбігай. А там яма? Капець. Ну, Сем не продумав, перебачте, хлопці. Я вас і так заб'ю. Круто. Вони не посягли лиш піціцько. А, то може було спуститися ним. Я на тому уровні був. То там. То там вони в мене. О, лада. Так, ото місто, де я їх забив, ото десь так і надо мною. Там іще чорняк. Так, тут шкода, що я не вижу, що надо мною. Скорота душі 2, то якась лупина. Слабенько. Слабенько, слабенько. Задрім сюди ліс. Так, тут горі. Так. Тяжко ся в цьому містові орієнтувати.
Буду класти видки, тім прийшов. Так. Там їх було 3. І я на безюну тямлю, що я застрілив 2. А 1 гинди. Там ще 1 чорняк. Ну, видить, не видить, ні. Раз не видите, бо я і ладу тут не вижу ніякі. Є тут щось інтересне ще. Ну, tu був. Пой. Пойдь мені. Вже сня відео. Господи, як їм ся напудив. Ну та сього застрелимо. Ага, гіндих, горі кіко. Це та башта, за якусь я казало. Та. Хмари ти зелені. Що це таке? Ні, ну ви виділи? Просто не трафив. Так, все в них тут такий гіби якийсь центр, ні? Не вижу я тут більш ніякі лади. Требася було сохраняти йти, думаю. Там ще й вище є. Як мені вилізти вище? Тут лишу долину. Що пишете? Та де сохранятися? А в башту? Я вижу, що в башті має много цих піциків. Та бо в цих ладах більш ніч не було інтересного. Знайшов їм 5 обсидіана, золото та й магмовий крем. Ну, я думав... А що, у башні є щось класне? У башні є якась лада? Ще. Four types of structures. Bastion remnants generate as 4 types of structures: bridges, hoggling stables, housing units, and treasure rooms. Each type has its own set of structures that composite it. І це тот, котрий я знайшов, і це видав тот. Treasure room. I know. Бо я знайшов... Я їх багато там може є. I know ж. Всіх є много брутів. Та може там щось добре. Я їх можу виціть поснайпити. Капець вони живучі. Вони дуже много здоров'я мають. Я у більшість всяких мобів та задвичі їх забивав, але навіть з єдного. Пораз із єдного разу годиним забити. Да, якого моба. Так, добрі, тот уже... Тот упав. Так, тут і в долину можеш йти. Тут йду лігон набити щось добре. Мені просто інтересно.
нащо той спуск у долину? Який той ніч не є. Це якийсь прикол. Ну добре. Просто ніч не є. Ну йо, зато ми провірили. Там могло щось бити. Ні, там могло щось бити. Так, вититісь ми прийшли. Всі 2 блоки золота віддав не мусить забирати. Будемо йти догорі. Пробувати йти догорі. Тут дуже небезпечні сісі. Підйоми. Так, тут взагалі тупик. Дві лади. Ще й на супер крута ковацька мінта, золочений чорновчак. Не знав, на що мені такого його набити. Спектральні стріли і все круто. Золоті боганчі скорота душі. Тут що? Ще одна ковацька мінта, ще один пристарий крех. Обсидіан, кістка, блок желіза. Блок кістя. Ну. Файно, файний лут. Дуже файний лут. Обсидіан замість чого можеш покласти? Так, я тут позабивав тих свинтушів, бо там сутищі. Або мені не треба обсидіан. Насправді. Ну, не дуже треба. Так, це є смисл йти ще Майдгорі. Що там може бути, кроме свинтушів? Тут ніч. Тут ніч. Тут вже нікого не є. Ні, лящат десь тут, лящат десь тут. А це виход куди? Може мені просто іти геть, думаю. Так, все прості. Все прості. Добре, і сись простий. На сих все можеш не творити. А це чорний. Все. Фініта ля комедія. А куди мені ся вертати? Або мені віддав не сюди. Юй, я не добрі вискочив. Ну, смисл в чому? Добре, я там знайшов ще 2 ковачські мінти, ще один пристарий крех. Файно. Тепер би мені треба якось вернутися до мі. А вернутися до мі, ото видав туди. Так, там пісок душ того бока.
У мене там десь теж був портал. А в котрого бока мій портал тепер і туди видав? Мені і так туди треба йти. Айно, мені туди треба йти. Скач до мене. Що він мені тим? Я не хочу, бо він мені спектральну стрілу стріляв. Мені нормально так буде, нормально. Так, вони всі кіпішують. Айно, все, вони тепер на мене злі. Тепер я мушу їх усіх забити. Тому що вони не знають, де я. Видять мене, це не видять мене. Так, я вже мушу з цим щось учинити та йти геть спати. Ту є. А де чорняк? Господи, як їм ся напудив стріли. Як добре, що у меча має довгий рейндж. Атака геофейса. Тут ще налада. Диск. Ні коня не видите. Желізо, круто, стріли, треба. Це просто прикольний блок. Ланци. Сет фосо. Це все мені не треба. Желізо мені, в принципі, не дуже треба. Або можу взяти. Добре, треба виціть якось. Ну, або класно, пікстеп, це крутий трек. Ага, айно, це я не там піднімався. Так. Сюди? Щось це? Де це? Де я? Так. О! Успіх. Так, тепер мені треба якось у супокої добратися до мі.
Так, мені значить сюди. Сюди. Добре. Ну, пой. Так, і ця ладочка я не вбив, айно. Та 100% вбив. Айно. Якась скорота душі. Ото бо бігати по пісковий душ має скоро, то мені не треба і задер. Добрий вечір. Ха! Обчистив їх на ніч. І це такий успіх. І це такий успіх. Кампець. Кіко золота, кіко магми. Престарий крех 4 штуки. Ковачка хмінт 3 штуки. Диск! Музика! Вау! Люди добрі, все, це конець стріма. Все, я ся так висохраняв. Або кажу вам, що все було круто. Я знайшов бастіон. Тепер у мене будуть недеритові туті. Недеритові цуря всякое. Крутота. Фух, все. Це було дуже стресово, і я вже запоздив на 20 минут. Так. Назбирались ми за низьк 3540 гривнів. Це дуже файно. Це ліпше, ніж ні. І це завтра зажену туди, куди треба, на дрона. І так і все звержу звіт, аж загналося. Та вам добру нічку і від мене, і від Сірочка. Сірочок ведете дотепер на роботі. Молодець, помагати мені стрімити. Так, добре. Всім добру нічку. Майтеся.